Перейменувати не можна залишити. Кому у цьому реченні стосовно Дніпропетровська ніяк не поставлять. Рішення, що винесла Рада, Андрій Парубій не підписав, тож юридичної сили воно не має. До постанови ОПОБЛОКу про відміну цього рішення 23 травня приєднався і запит нашого міського голови. Борис Філатов звернувся до очільника Верховної Ради з проханням залишити постанову про перейменування без підпису. За словами мера, зміна назви міста не своєчасна. Але в той же час комунальники демонтували частину назви зі стели, що зустрічає автомобілістів на Запорізькому шосе. Тож Дніпро чи Дніпропетровськ? Аби не плутатись, треба чекати. Два, три, давай! Петровськ приєднався до Петровського. Цього разу комунальники спрацювали на випередження і демонтували частину назви у цивілізований спосіб. Букви зараз знаходяться на складі підприємства, де і сам пам'ятник. Захід вимушений, щоб попередити вандалізм. У день прийняття рішення про перейменування міський голова як у воду дивився. У нас в місті така є активна частина громадян. Ви всі бачили по поводу зносу пам'ятника Петровському. Пока комунальные службы и городской совет принимали соответствующие решения, согласовывали это внутри, наши активные граждане сделали это собственными руками. Зі стелою ледь не обійшлися так само, зазначає заступник мера Михайло Лисенко. В ніч на понеділок активісти, озброєні краном, намагалися демонтувати взагалі всю конструкцію. Щоб уникнути конфліктних ситуацій, міськрада прийняла рішення зробити все силами комунального підприємства. Все законно, бо стела не топографічний знак, а по суті декоративна оздоба. І вона на балансі міста, яке може ним розпоряджатися на свій розсуд. Топографічні знаки, к которым эта конструкция не относится, а это въездные знаки в город Днепропетровск, будут заменены после того, когда будут кабинетом министра внесены решения в изменения в названии географических точек и границ города Днепропетровска. То есть как это будет решение, мы заменим и остальные. Это будет, говорить, такая исключительно политическая, то есть социальная вещь, потому что у нас ночью произошел сегодня конфликт. На въезде в місто зі сторони Донецького шосе усі літери на місці, можливо, тому що бетонну конструкцію важче змінити, або тому що ці літери не несуть ніякої іншої цінності, окрім історичної, або чекають на те, яке рішення матиме звернення міського голови. 23 травня Борис Філатов надіслав Андрію Парубію офіційного листа з проханням не підписувати рішення про перейменування, адже громада не схвалює. Є і законна колізія. Якщо виходити з закону України про географічні названня, може бути така ситуація, що до прийняття наступного бюджету Дніпропетровськ буде залишатися Дніпропетровськ. Всі перейменування зв'язані з прийняттям нового бюджету. Більше того, ми не бачили ще і офіційно не опубліковане постановлення, яке прийняло Верховной Рады, всем известно, что оно набирает чинности после того, как оно будет опубликовано. Да, оно еще не опубликовано. Поэтому пока я мэр Днепропетровска. Тож тепер Дніпровська чи то Дніпропетровська громада збита з пантелику. Нібито мер і послідовний, бо і під час виборів тримався старої назви з новим змістом. Але прихильники Дніпра чекали від нього іншого, а решта просто заплуталися. Тож варто звернутися до першого джерела, а це нардеп Андрій Денисенко. Цитуємо. Піна спаде, уляжуться хвилі, а Дніпро залишиться з очищеним ім'ям. Анастасія Гречникова, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.